Що, друзі, все готово до заключного поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок Кінгу та Енерго. Давайте по складам пройдемося, поки команди готуються до виходу. Почнемо з Кінгу. Модеренко Ярослав 7-й, Борисенко Дмитро 16-й, Кірпач 21-й, Козак 9-й, Кудрин 99-й, Марченко 3-й, Тетерук 13-й, Філіппов Руслан номер 73. Команда «Енерго». Почнемо зі складу. Шматолюк Володимир – голкіпер. Хоменюк Андрій – 14-й. Скляр Владислав – 6-й. Рожко Станіслав – 19-й. Митник Денис – 15-й. Лісняк Микола – 21-й. Кондратенко – 9-й. Гудим – 4-й. Ільницький – номер 7. Команда в чорній футболці, білі шорти «Енерго». Ну а команда «Кінгу» – фіолетові відповідно футболки та бірюзові шорти. Можна? Все готово до поєдинку. Заключний поєдинок сьогоднішньому ігровому дні. Все готово до старту. «Енерго» починатиме з центру. Ільницький розіграє на Кондратенка. Кондратенко вперед. Перехоплення Кінгу. Мондаренко ліворуч. Гудим на перехопленні. Ільницький фолить Бондаренко. Можна грати. Кондратенко другим темпом атакує «Енерго». Удар. Посворота. Відкладений фол команді Кінгу. Перепрошую, відкладений фол «Енерго», безперечно, там Бондаренко, ліворуч, можна з своїм голкіпером на Борисенка, Дмитро вперед, атака Кінгу, Бондаренко, простріл, невдало, забирає Шматолюк, кидає на Ільницького, Ільницький поспішає. Ільницький праворуч, Кондратенко, Борисенко рятує, підбирання за Ярославом Бондаренко. І той далі вибирає, вибиває за межі поля. Удар! Вище воріт, Ярослав Бондаренко пробиває. Підбирання за Кінгу, кутовий. Команда Кінгу заробляє. Кирпач, подача з льоту Бондаренко. Непогана спроба, якби безперечно попав як слід, поклав корпус, то було дуже небезпечно. Контрвипад уже «Енерго», Кондратенко, Бондаренко фолить. Другий фол від Ярослава Бондаренко. І Кондратенко біля м'яча. Удар, вище воріт. Кидання Борисенко, Гудим там, перший на м'ячі. Yeah.
Кондратенко. Залишає на партнера. Праворуч, тут перехоплення. Атака Кінгу. Козак пробиває на місці. Голкіпер Шматалюк. Гудим. Митник. Митник вперед. Той на партнера. Удар. Проведення на митника, митник праворуч, удар, заблокований удар. Хоменюк не вдається зараз пробити. Митник, передача ліворуч, на партнера. Боротьба, можна грати. Там Лісняк проти Козака, Козак приймає. Іде сам Володимир, передача на партнера, трішки не вистачає точності. На Івана Кудрина. Удар! Момент! Вище воріт! Митник вперед на Хоменюка. Хоменюк. Передача на партнера. Далі митник пробиває. І відзахищалися гравці Кінгу. Кінгу з м'ячем. Передача ліворуч, Іван Кудрин на партнера. І відворіт. Хоменюк, нова атака на митника. Митник на Хоменюка. Денис з м'ячем. Праворуч. Лісняк. Помилка, перехоплення Кінгу. Шматалюк праворуч на 15 номер енерго, той втікає від. І заробляє кутовий. Один-нуль. Ось так виходить вперед команда енерго. 1-0, енерго попереду. Давай, давай, давай! Удар! Повз ворота. Два-нуль, ось так забиває енерго. Що ж, 2-0 енерго попереду. Тепер потрібно уже Кінгу відповідати своїми забитими. Так,
Козак. Далі на партнера. Митник проти нього. І м'яч в аут. Козак буде вводити аут. Передача вперед, боротьба. Хоменюк на митника. Денис прибирає зараз суперника. Тут підстраховують гравці Кінгу. Перехоплення Хоменюк в аут. І Кінгу буде вводити за боковою. Удача Бондаренка. Передача праворуч, Козак. Тут ставить корпус Кондратенко і виграє боротьбу, аут. Енерго розігрує. Митник. Митник на партнера. Постріл і м'яч в сітці. Ну тут автогол у нас. Третій номер Кінгу в свої ворота. Марченко Євген, якщо не помиляюсь, автогол. Гудим. Передача в центр, там на партнера. Марченко невдало передача і вже команда Енерго буде вводити. Скляр праворуч на Гудима. Гудим далі, Кондратенко. Гудим ліворуч. Сергій на Ільницького. Ільницький праворуч і аут. Удар. Шматалюк там на місці. Ільницький. Праворуч Гудим. Гудим на Ільницького. Не проходить ця передача. Розігрує Енерго. Скляр на випередження. Кірпач і аут за боковою. Кондратенко залишає на партнера. Гудим. Перехоплення Козак. Атака Кінгу. Ліворуч на Бондаренка. Можна забивати. Там голкіпер вилітає, грає. Небезпечний епізод.
я ж вийшов старше. Продовжується поєдинок. Рахунок 3-0. У нас Енерго попереду. Ну і близько 7 хвилин до завершення тайму першого. Енерго з м'ячем, передача на Гудима, Гудим далі на партнера. Боротьба в центрі. Козак проходить, пробиває, класний удар. Єдине, що не влучає пущену воріт. Боротьба в центрі і там від митника. Аут Енерго. Хмельницький праворуч митник. Митник ліворуч, перехоплення Борисенко. Помилка. Митник прокидає. Удар митника і м'яч сітці. 4-0 Денис Митник. Кінгу з центру розіграли, передача вперед. Проведення Митник. Далі на партнера. Кондратенко. Знову Денис Митник. Митник пробиває з льоту і забиває п'ятий. Ні, перепрошую, це не Митник, це Андрій Хоменюк. Відзначається саме 14-й номер. Забиває. Андрій Хоменюк 5-0. Ну тут фол, Хоменюк фолить. Проведення вперед, на місці кіпер Енерго. Удар повз ворота. Лісняк на митника Енерго з м'ячем. Розпочинається матч з Юртом Зеленим. Номінальний господар Асістен Друг. Номінальний перший Антон Бур. 17-й Леонід Василець. 3-й Юрій Гранованко. 10-й Роман Ковальчук. 18-й Дмитро Козюк. 9-й Віталій Погорецький. 8-й Віталій Митник. Простріл! Ну і там рятує все-таки голкіпера Нера. Голкіпера пропошу Кінгу. Подача невдала. Платова дефенс номер 90, Богдан Башків. Номер 1, Назар Горбецький. 10, Руслан Олазаря. 6, Сергій Горбецький. 11, Сергій Міщук. 10, Денис Красюк. Зараз Микола Лісняк, безперечно, фол, м'яч влучив в руку. Тут. І тайм-аут бере Кінгу. Кінгу взяли тайм-аут. Я зеленый. У нас нужно. Проведення ліворуч, удар і стійка там рятує.
другим темпом Енерго атакує. Лісняк. П'ять-один стає рахунок, Кінгу один гол відіграє. Передача на Бондаренка. Бондаренку не вдається прийняти. Бондаренко вперед на Хоменюка. Перехоплення. Бондаренко момент у Кінгу. Зараз забарився Козак. Козак пробиває. І м'яч іде в аут. Кутовий Кінго буде подавати. Простріл. Шматалюк на місці. Другим темпом атакує Кінгу. Бондаренко. Удар. Забирає Шматалюк. Кидає на партнера. Митник. Далі переводить. Простріл! Момент Хоменюк на митника, митник забиває. 6-1. І 10 секунд до завершення тайму. Ну і все. Перший тайм. Другий тайм розпочався. Кінгу розігрує з центру відразу ударом. Проведення на Гудима, Гудим. Далі. Той праворуч. Хмельницький. Той на партнера. Проведення Бондаренко. Грає вперед і втрата м'яча аут. На користь Енерго. Кондратенко буде вводити. Писав вперед. Передача праворуч. Переведення, Скляр на підбиранні. Ільницький. Гудим. Гудим на свого кіпера. Шматалюк праворуч. Той на Кондратенка. І продовжує Енерго атакувати. Скляр. Ільницький. Кидає суперника, прострілює. І захищалися Кінгу з м'ячем. Тут Шматалюк перший на виході і спокійно контролює вихід м'яча. Скляр пробиває, невдало. Марченко. На партнера Борисенко. Горобець!
На 9-й хвилині сейв. Борисенко вперед на партнера, невдало. Там Іван Кудрин намагався зачепити цю передачу, не вдається. Удим вперед на партнера. Той далі момент, Кондратенко не забиває. Ярослав не влучає площину воріт. Мондаренко, передача праворуч, засильно. Ще один удар, вище воріт. Другий командний гол російської групи. Дай, твої м'яч на полі! Хмельницький на партнера, Кондратенко, продовжується атака енерго і витискає зараз гравець Кінгу просто в аут. Енерго розіграли аут, Гудим, далі на партнера і за бокової. Борисенко на партнера. Кондратенко ставить корпус, Сільницький. А у цьому епізоді Кінгу на своїй половині поля розігрують, Козак. Чисто зіграно, можна грати, Козак. Перед на партнера, помилка. Гравці Кінгу з м'ячем. Шматалюк кидає вперед, Кондратенко, там його пресингують гравці Кінгу. І зараз фол. Спину штовхає гравець Кінгу. Це Назар Тетерук був. Хоменюк, Митник. Удар! Борисенко на місці. Кінгу, атака, Митник тут на перехопленні, Денис з м'ячем. Удар заблоковано, кутовий, енерго буде подавати. Микола Лісняк біля м'яча. Простріл. Борисенко грає партнеру, той далі. Атака, Козак ліворуч, перехоплення від енерго. Митник на підбиранні. Кирпач проти нього. Митник. Хоменюк другим темпом. Енерго. Рожко прострілює. І м'яч в сітці. Микола Лісняк забиває. Хопання енерго, удар, Рожко заблокований.
Пашко праворуч, Кондратенко, Митник і ще один гол ворота. Вісім один. Енерго попереду. І тайм-аут Кінгу бере. Продовжується поєдинок після тайм-ауту. Рахунок 8-1 Енерго попереду. Ну і, безперечно, тяжко зараз Кінгу. Марченко на партнера. Шматалюк на кутовий. Хороший момент. Ну, зараз Кінгу могли забити. Борисенко, Митник. Помилка. Митник. Митник не забиває. Кінгу з м'ячем, Козак. Передача на Марченко, Марченко далі. Той на Бондаренко, Бондаренко. Вперед на Марченка, той прострілює. І аут в цьому епізоді. Чого? Так швидко. Хоменюк вперед на Митника. Митник. Простріл і відворіт. Вибиває на кутовий, Енерго буде подавати. Кінгу буде розігрувати аут на своїй половині поля. Передача вперед на Борисенка. Борисенко туди далі на Марченка. Тут все під контролем гравців Енерго. Відворіт у гості. Вдається там випередити в аут. Кондратенко, Митник, Кондратенко. Удар і м'яч Сіці. 9-1 стає рахунок. Кінго розігрує. Передача ліворуч. Ні, аут. На користь Кінгу. Кінгу з м'ячем. Простріл і відворіт. Відворіт в цьому епізоді. Енерго буде починати. Шматалюк. На партнера. Ліворуч. Хмельницький. Лісняк. Микола обігрується зі Скляром. Лісняк пробиває Борисенко на кутовий.
Лісняк на Гудима. Розіграє енерго. Ну і другим темпом. Передача Іліцький. Лісняк зовсім трішки зараз перехоплення тепер уже Кінгу. Контрвипад Бондаренко на партнера. Лісняк далі. Втрата. Перехоплення енерго з м'ячем. Іліцький. У партнера далі Лісняк. Іліцький. Скляп пробиває, там уже просто стіною гравці Кінгу. І це фол. Штрафний удар. На користь Кінгу. Передача на Бондаренко. Ярослав вперед. Аут. Енерго буде вводити. Гудим. Розіграли. Удар і м'яч сітці. Забиває Микола Лісняк. 10-1. Енерго попереду. Ну що, енерго у нас так потроху набирає форму команда і... На друге коло впевнений, що команда вімкнеться в боротьбу за призові місця. Гудим на партнера, Гудим вище воріт. Пробива Сергій. Перехоплення Кінгу. Праворуч Митник. Енерго з м'ячем. Гудим. Гудим. Ліворуч на Ельницького. Той пробиває. На місці Борисенко. Кінгу на партнера. Другим темпом ліворуч, той далі, Борисенко. Простріл! Не забувай, Кінгу. Бондаренко проти Скляра, боротьба, можна грати. Ільницький. Постріл! Ільницький. З м'ячем Бондарен. Перехоплення Скляр. Енерго знову на половині поля Кінгу. Простріл. Митник пробиває. Борисенко на цей раз рятує. Козак на партнера. Кирпач. Ільницький проти нього і аут. Митник праворуч. І не забиває зараз енерго. Хороший момент був. Митник біля м'яча. Штрафний удар. І зараз хороший момент у енерго. Денис Митник. Розіграш Скляр на Митника. Перехоплення. Момент у Кінгу. Кирпач і Шматалюк на виході. Класно грає. Атака 3-1 від енерго. Ну і зараз футбольне право ледь не спрацювало. Тут відповідь уже Кінгу. Борисенко рятує. Чисто зіграно. Митник. Розвертається тут Бондаренко, не дає себе обіграти, ну і передача не вдала. Третій
Кондратенко з м'ячем. Подача на Митника, Митник. Пирання і м'яч в воротах. 11-1, там... Там пробивав у нас Рожко Станіслав. І м'яч прямим ударом заходить в ворота. 11-1. Перехоплення Енерго. Рожко. І ще один м'яч в воротах. 12-1. Ну, тепер Денис Митник відзначається. Кінго розіграє на своїй половині поля. Бондаренко ставить корпус. Бондаренко, ну потрібно забивати такі моменти. Ну відповідь Енерго. Кондратенко, праворуч є Хоменюк. Кондратенко на Рожко потрібно вже віддавати. Сам забиває. Дев'ятий номер Енерго і рахунок 13-1. Були шанси у Кінгу, ми бачили їх кількома хвилинами раніше. Що ж, 13-1, Енерго розгромно перемагає. Ну і після цієї перемоги команда вийде на чисте четверте місце. 12 очок. Фол зараз на користь команди Кінгу. Продача ліворуч. Чисто зіграно, чи все-таки свого? Ні, показують арбітр, можна грати. Передача вперед, Лісняк, Борисенко на виході. Дмитро вкидає на Бондаренка. І за боковою Кінгу. Бондаренко вперед на партнера. Простріл! Ну що зараз завадило забити і знову не вдається забити Кінгу. Момент то є. Ну і остання хвилина чисто ігрового часу. Кондратенко вперед на Лісняка, перехоплення від Кінгу. І ніхто з партнерів не йде до цієї передачі. Бача! Кондратенко! Руже, стань на свою руку! Бондаренко перехоплення на партнера. Лісняк! Лісняк далі вперед. Простріл і м'яч в воротах. Забиває Микола Лісняк. Ще один гол. Борисенко пробиває і поєдинок у нас завершено. Перемагає команда Енерго.